Скандали з посадовцем. Заступник міністра внутрішніх справ Олександр Гугіашвілі прямував до зони ООС на Донбасі. На блокпосту його зупинили поліцейські, та чиновник, судячи з усього, сприйняв це як приниження і не підкорився законній вимозі правоохоронців. Ба більше, після зупинки ледь не дійшло до шарпанини. Занадто амбітний заступник міністра почав хизуватися своєю посадою, вочевидь забувши, що всі громадяни України, незалежно від посади, соціального становища чи релігійних переконань, рівні перед законом. Телеканал «Правда тут» уважно стежитиме за розвитком цієї ситуації і розповідатиме глядачам про всі нові подробиці.